Міністерство юстиції розпочало інформаційну кампанію «Стоп булінг», орієнтовану на дітей та їх батьків. В рамках кампанії розроблено інформаційні матеріали, яких можна дізнатися про види булінгу. Також міститься інформація для батьків, чиї діти стали жертвами цькування. Моя дитина прийшла у 5 клас 1 вересня торік. Відтоді її цькували. Це робив хлопчик фізично сильніший за нього. Просили класного керівника поговорити, а потім його один, другий раз побили, а в третій вже руки виламували, розповідає мати. Батьки закликають Міністерство освіти звернути увагу на цю проблему. Син телеведучої Яніни Соколової теж став жертвою булінгу. Про знущання старшокласників над Миколою мама дізналася під час канікул. Я звертаюся до міністра освіти і науки вжити заходів, аби держава могла впливати на це часте насилля, яке охопило українські школи. Освітяни ж переконують, що агресії серед школярів не побільшало, просто тепер статистику не замовчують, як це було раніше. Змінити ситуацію міг би законопроект, який уже зареєстрували у Верховній Раді. Законом не предусмотрено наказание, еще этот законопроект он не принят. И будет закон принят о внесении изменения в Кодекс про административные правонарушения и Закон Украины про освіту. Штрафы от 850 гривен до 3400. Та куди ж звертатися у випадку насильства, відповідає юрист. Я хочу сказать всем детям, которые обучаются в школах, начальных учреждениях, чтобы они не боялись, если к ним, с ними совершают какие-то действия, обращаться в центр правовой помощи, где им помогут, предоставят адвоката, разъяснять, как им в данном случае поступать, куда обращаться, как писать заявление, помогут составить заявление, потому что они имеют право самостоятельно обращаться за такой помощью. За юридичною консультацією звертайтеся за адресою вулиця Космонавтів, 61, Центр безоплатної правової допомоги номер 2.